Всім привіт! У даному відео ми зробимо запит на бекенд. Так як ми токен вже отримали, з допомогою цього токену ми отримаємо інформацію по нашому користувачу. І так, давайте спочатку створимо у моделях user. Тут припишемо клас user. І в ньому пропишемо ті зміни, які ми будемо отримувати з бекенду. Це name, email, image, ну, аватар названо. Так. Так, прописали ми user, this name, this email і this avatar. Дальше. Пропишемо ми user і отримані наші JSON дані. Так, map, string. І динамік. І тут вже наші дані, які ми отримали на вхід наш. В даному випадку там будуть дані і name, і email, і image. Image ми причепимо до аватара. Так, і давайте звідси його розпарсимо. Так, name. У нас JSON name. Як ми бачимо, у нас name є email і image в нашому JSON. Так, далі. Email. І аватар. У нас там не аватар, а імідж приходить з бекенда. Так, це вище піднімемо, воно тут повинно бути. Так. Далі. Так, пише, потрібно обов'язково це все. Тут імідж напишемо. Так, є. Далі йдемо в наш файлик out.diet і тут пропишемо user, так, у нас підсвічує, бо може бути пустим, зараз ми умову допишемо і беремо get user із нашого нижнього підкреслення user. Так, late. Ну, хай поки буде late. Але в нас буде виникати помилка, ми її трошки пізніше підправимо. Так, щоб в нас не було late, тому що late, він якби з затримкою відпрацьовує і ініціалізація не буде відбуватися вчасно і буде помилка. Так, створимо нову нашу void функцію, true token. На вхід подаємо наш токен. Ми її будемо називати ось тут, де йде запит на отримання токену. Йде запит по post
запит, де передаємо ми наші credentials, email і пароль, вертає нам токен. Так, запис передаємо в наш true токен, передали. Так, і що ми робимо далі з цим токеном? Ми його перевіримо. Так. Якщо токен дорівнює 0, то ми вернемо просто нічого. Так. А якщо токен з токеном все окей, то ми зробимо запит на отримання персональної інформації нашого користувача. Так, out personal info, і туди нам треба передати наш токен. Так, міняємо на get запит, так як у нас там get запит, і передаємо сюди наш токен в headers. Берем options і в наші headers. Так, option, the option header, ми передамо authorizations. Зараз гляну, як воно у нас там. Де воно? Так, токен оцей ми будемо передавати, але це не зовсім то. Так, ось у нас authorizations і ключ authorizations і сам токен Beaver пишемо, а потім додамо ще наш токен, який йде на вхід нашої функції. Так, є. Так, ми маємо отримати, давайте це все візьмемо в true catch, щоб якщо виникне помилка, щоб у нас не лягло все, а тільки вивелася помилка, консольку, пишемо print, тут передамо нашу ошибку, є, і тут print є, виведемо, так, є. Right, і асинхронний запит додали. Так, тут обов'язковий параметр токен. Так, тут дві поділочки, дві цих, два дорівнює замість трьох. Не, тут не з трьох дорівнює, а просто перевірка. Так, все тут. І тут давайте визвемо is out true, напишемо, щоб користувач авторизувався. У нас виповнився запит і is out true. Ми показали, що наш драйвер показує. Далі ми передаємо в наш той user from JSON наш response з нашого запиту по користувачу, і там вже будемо обрати наше ім'я, фамілію, ой, емейл і картинку. Аватар, так званий. Так, є. Далі. Далі ми йдемо тут, де в нас виводиться наш емейл, виводиться наше ім'я. Текст, текст, ось логбі, ми будемо вже міняти наше ім'я, яке ми будемо брати з нашого авторизованого користувача, тобто out і username, ми будемо підставляти звідти вже наше ім'я. Також email ми будемо підставляти вже, user email брати з нашої моделі. Так, є.
І аватар нам треба також буде брати. Де наш аватар? Так, тут у нас background image і будемо брати нашу картинку з нашого юзера. Але треба нам ще додати повний шлях, тобто домени, папки, каталоги, в яких знаходиться наша картинка на бекенді. Так, network image. В общем, ми це все зробимо. Ну, десь під кінець, наверное. Так. То воно у нас не працює як треба. Так, є логін-емейл. Так, ну ми бачимо, у нас підтягнулося ім'я, емейл, але не картинка. Картинки у нас нема. Чогось картинка у нас не підтягнулась, є якась помилка з картинкою. Так. Емейл і ім'я підтягнулося, картинка не підтягнулась. Так, шлях я прописав повністю весь. Десь є якась помилка. Давайте глянемо, що там іде. Ось воно нас не дає нам нашої картинки. Так, якась помилка і картинка не є, воно не може зібратись. Host specific URL. Так, у нас взагалі не повний host щось. І не може, от late initialization. На початку у нас було там затримка ініціалізації, от вона нам і не дає пересобрати наш пакет. Із-за цього у нас і виникає, що ми не бачимо нашої картинки. Треба оцю поправити цей баг. Зараз ми його поправимо. Йдемо в наш... зараз... Так... User... Late initialization error. Не встигає, от він у нас є оцей лейт. Давайте тут будемо правити це все. Так, забираємо той лейт, тут знак питання ставимо. Так, далі. Type loss user is nullable, user is not. Або user nullable, або user not. Так, треба ще перевірку поставити. Отут де user сам, тут get береться. Тут давайте ще поставимо... Так, куди був? Не то. Так, поставили тут final name, тут this name вже не required, а просто this name, this email і this avatar. Так, далі йдемо сюди, цей late user.
Найти овса. Зазвірявим чи сон. Так, давайте закомітимо поки нашу цю картинку. От, і попробуємо пересобрати. Так, опять виникає помилка. Так, так, воно підтягує, але виникає помилка. Опять сварюється, що не може ініціалізувати користувача. В общем, переписуємо так, як у мене. Сен клас весь юзер. String dynamic json. Окей. Ідемо в out. Тут ставимо знак питання. User. Далі в 13-й строці теж ставимо знак питання. Так, get user user. Окей. І йдемо в наш home screen. І тут, де ми визиваємо, ставимо ще одну перевірку із out user, якщо він равен 0, то ми перекидаємо на логін screen, а якщо він має щось в собі, то ми прописуємо out user, знак оклику ставимо name. І тут так само email і і background image прописуємо out image URL. Я його додавав, створив ось тут string image URL, повністю шлях до нашої картинки. І там вже в out user image ми беремо саме названня нашої картинки. І ось тут ми його якби беремо цей URL. Сюди його додаємо і додаємо кінець нашої картинки, тобто ім'я нашої картинки. Так, і давайте знову попробуємо. Так, як ми бачимо, давайте спочатку запит. Так, логін. І ми бачимо, підтягнулася наша картинка, ім'я і емейл. Помилок у нас немає. Підписуйтесь, ставте лайки, і на цьому поки все.